Київський напрямок, вулиця Чукаріна, трапилося ДТП. Є два учасника ДТП, працює поліція. Потерпілих ДТП немає. Постраждав тільки метал. ДТП за участю автомобіля Peugeot та ВАЗ-2104. Як це все виглядає? Працює поліція, збираються показання. Велика тягнучка зі сторони вулиці Стрийської. Від перехрестя Стрийська Наукова можете бачити дуже-дуже велика тягнучка, яка тягнеться через ускладнення в русі. Власне, перекрито півтори полоси. В сторону Сипова вже далі вільно. Ось такі ушкодження, потрібно дивитися. Будьте обережні, випав дощ, дорога слизька. Розраховуйте дистанцію.